Навесні минулого року тут у дворі 10-ї школи спиляли дерева і розчистили територію під забудову. З 2007 року цю ділянку землі за рішенням Дніпровської міської ради орендує приватна компанія. Спочатку начебто для обслуговування старих одноповерхових шкільних майстерень, а згодом, як виявилося, для зведення на цьому місці багатоквартирного будинку. В 2011 році адміністрації школи повідомили, що ділянка більше їм не належить і що вони не мають права використовувати майстерні для освітнього процесу. При прийнятті міською радою зазначених рішень була порушена ціла низка норм діючого законодавства, починаючи від будівельних норм, вимоги земельного законодавства і законодавства про освіту. У 16-му році відбувся перший суд, що виніс рішення проти повернення школі її території. За рік, коли на ділянці почали активну підготовку до будівництва, батьки учнів знову почали займатися питанням його законності. Ця стройка, яка, не дай Бог, почалась би, вона строїлась би, наскільки я розумію, наскільки ми знаємо, на місці, де 80% всіх технічних комунікацій знаходиться, правильно? Вот. Рядом зі школою, яка постройка 50-х років. Кожне утро, в момент после того, как уже спилили деревья, приходили практически 2-3 раза в неделю перед работой. Мы собирали огромное количество подписей, потому что никто нам не хотел отвечать. Торік у червні батьки вийшли на мітинг під стіни міської ради. У той день депутати підтримали рішення на користь замовника. Після сесії міський голова заявив наступне. До тих пор, поки не будуть рішені всі питання з возмущеними гражданами, до цього моменту стройки не будет. Там все документы в порядке, к сожалению. Митинг прошел, и после этого, вы знаете, энное количество наших организаций государственных нам начали все-таки давать ответы, которые мы ожидали. Розбиратися у ситуації почав і департамент гуманітарної політики, що прийняв заклад до себе в управління у 17-му році. Слід зазначити, що земля під школою досі не узаконена, бо майно, тобто майстерні, на цій ділянці належить забудовнику, який не захотів підписати договір про межі існування двох власників. Може бути, на сьогоднішній день це дуже правильно, тому що ми хочемо, щоб вся земля, яка приналежала території школи і в технічному паспорті вона відведена як школьна територія, принадлежала и была отведена в 100% варианте. Эта территория должна быть школьной. Это коммунальная собственность, которая не должна быть в частных руках. Это собственность, которой должны пользоваться дети. Тем более наша школа – это одна из многих школ, которая имеет инклюзивное образование. Это украинская школа. Это школа, которая есть семейного типа, и мы не хотим ее терять. Батьки дістали усі необхідні документи і звернулися до прокуратури. У січні цього року адміністрація школи і представники департаменту виступили як позивачі у суді. 17 липня господарський суд Дніпропетровської області задовільнив вимоги прокуратури у повному обсязі. Своїм рішенням скасував і визнав незаконними рішення Дніпровської міської ради та укладений договір оренди. Наразі відомо, що сторона захисту вже готується до апеляції. За дітей ми будемо стояти до останнього. Ми не боїмося ні апеляції, ні касації. Потому что мы знаем, что мы выиграем. Эта территория школы вернется школе, и будут все сделаны документы для того, чтобы эта территория осталась к школе. Георгій Марков, Олександр Височин, новини 9 каналу.